світлива, тільки сам на сам. Скажіть, скажіть, хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де і ти. Так хочеться жити в тебе в полоні. І бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Що то за канал? В любому випадку, людям, які будуть дивитися, передаю великий привіт. Слухайте нашу музику, група Rock Ons. Чекають на вас пісні, які ви ще, можливо, не чули ніколи. Але відкривайте, шукайте в інтернеті, співайте разом з нами. Хоча б через монітор, хоча б через екрани. Як пикне. Не питай, чи бувало так, що я міг заснути сам. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Скажіть, скажіть. Просто мені так хочеться бути так, як ти. Так хочеться жити в тебе. Не співайте, не тропає.